Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт косарям! А чого косарям, а не футболістам? Бо косарі косять газони на футбольних полях. А ще коли йдеш по косовиці, то сіно так гарно пахне! Здавна косарів піджидали різні польові духи. А серед них добрі і злі полудениці. Косять мої луки, хліба принесли. Я їм той хліб припечу на сонці зі смердючими травами. Моя зла сестра вже хліб припікає, а я прикрию його своєю пательнею. Дивина та й годі, така спека, а хліб прохолодний і як свіжий. Добрі полудениці берегли косарські харчі. Злі ж ненавиділи косарів і все мріяли їм голову відкрутити. Так гаряче, подрімаю в холодку та й піду далі до роботи. Відкручу я твою дурну голову, відкручу! Лиши косаря в спокої, після покосів багато нової трави росте. Він мої чагарі бур'яни викошує, я відкручу його голову. А от тобі пательнею, от тобі, от тобі, от тобі! Бачив я полуденець, добра помагала, а зла хотіла мене зі світу зжити. Микольцю, нащо ти всю траву викосив? Потрібно обов'язково залишати один жмут недоторканим. Я й забув, добре, що нагадала. Розказав Микола з дружиною людям про полуденець. І з того часу косарі завжди лишають клапоть старої трави на косовиці, щоб полудениці їх не рухали. Хлопчику, іди сюди, я тобі калачика дам. Тату, казали з вами не ходити. А калачик можете покласти біля хати. Злі полудениці також люблять заводити дітей далеко в поля, щоб там вони до ночі блудили. Тому, діти, знайте, поле без дорослих далеко не заходити. Не варто. Як файно моє хабазиння росте. Косили його. Ну просто клюмба. А моя травичка як зеленіє, просто газон. Правда, добре, сестро? Добре. Але якщо щось, то я тебе пательнею потягну. А де ж знову подівся наш супротивник змій? Певно, нові легенди обманки для нас придумує. Бувайте! До нових зустрічей і правдивих легенд!